ми їх обрали. Вони за нас піклуються. Гучна сесія міської ради п'ятниці 13-го. Марш нескорених, сцена для можновладців, гуляння із благодійністю, відлуння потужного свята. Переправа, переправа, берег лівий, берег правий. Як вшановували подвиг героїв форсування Дніпра. Чи скоро буде в нас так, як у розвинутій Литві? Принаймні, щодо позашкільної освіти. Вітаю щиро, шановна громада. Опісля святкових вихідних наші кореспонденти готові вам звітувати, як і чим жило місто. Тож минулої суботи, 14 жовтня, по усій Україні відзначали одразу навіть кілька свят. Покрову Пресвятої Богородиці, 75-ту річницю створення повстанської армії, День козацтва та День захисника України. Не оминули святкування, звісно ж, і Кременчука. Центральними вулицями міста пройшов марш нескорених. Відбулися гуляння на головній площі міста. Бачив усе Євген Бодаква, йому слово. Від початку анексії Криму та бойових дій на Сході слова «захисник України» набули нового значення з цілком реальними людьми, які зі зброєю в руках стоять на захисті кордонів України та її громадян. І в той же час нові захисники стали неабияким головним болем для ворога. Україна у нас єдина, що хлопці у нас найкращі. Я хочу, щоб був мир на землі, на нашій бідній Україні. Хочеться, щоб всі поняли про ребят, які там служать на передовій, що вони там, що їм потрібна підтримка, що вони там є і захищають нашу країну. Мій парень служив в 15-16 году, виходив з Дебальцева. Зараз прийшов на зустріч к своїм побратимам. Побажати всім мирного неба, щоб усі були здорові, щасливі, щоб скоріше наступив спокій. За час проведення так званої АТО Кременчук втратив вже понад 40 своїх захисників. Відповідно, з портретами жертв неоголошеної війни прийшли на марш нескорених і родини загиблих кременчуцьких героїв. Наші хлопці пішли в АТО не просто так, а захищати мирне небо над головою. Продовжуємо вірити в те, що мир буде в нашій країні, і ми підтримуємо наших бійців цією потужною силою, йдемо вперед з вірою в перемогу. Хто для тебе, папа? Герой, так? Да? Так, да, герой. Дуже смиш? Так. Да. 93-й бригаді він пройшов всю тоненький, тиский опит на аеропорт. В аеропорту був ранений, і не тільки в аеропорту, три рази був ранений. Ми дуже сумуємо за ним. Це пам'ять про мого зятя Крівченко Сергій. 30 ще не було. Загинув під містом Щастя Луганської області. Щодо маршу, та кілька сотень його учасників рушили від Кредмашу по вулиці Соборній до площі Перемоги. Вже після години скорених, на якій ми, до речі, не побачили керівників міста, на площі розпочався загальноміський святковий захід. Ну а вже там, на сцені із атовцями, з'явились і наші чиновники. Сьогодні ми святкуємо день, який об'єднує всі покоління захисників нашої держави. Захисників, які сьогодні стоять зі зброєю в руках на сході України. Захисників, які в тилу допомагають нашим Збройним силам. Загальна біда, яка прийшла до нас зі Сходу, яка несе нам русський мір, об'єднала націю. Ми пишаємося зараз тими хлопцями, які дали нам цю змогу сьогодні святкувати це свято, які зараз в мокрих бліндажах і траншеях. Любіть Україну, вона у нас одна. Від Карпат і до Дону Україна одна. Слава Україні! У заходу була і благодійна мета. Збирали кошти на лікування та реабілітацію кременчуцького бійця Володимира Шевріна, більш відомого за позивним «Таксист». Він сам прийшов на свято особисто подякувати за небайдужість. Нині боєць готується до третьої за рахунком операції на руці. Зараз йде наступна стадія. Это осталась рука, в общем, рука и челюсть по внедрению имплантантов. Очень много людей помогают, те, которые меня знают, не знают. Вот, им огромная благодарочка. Вот. Вы сами понимаете, у меня таких денег, в моей семье таких денег нету.
Если бы не они, то было бы с рукой немножко другое. Що ж до самого заходу, то тут можна було скуштувати різноманітні смаколики, придбати сувеніри від волонтерів та роздивитися і приміряти військове обмундирування. Тут серце крові обливається. Я коли міряла каску і пробувала, як наші хлопці там воюють, як вони кров проливають, це дуже тяжко. Душа прямо труситься вся. Це наші хлопці там стоять за нашу Україну, за нас. Бажаю, щоб всі були живі, здорові, щоб прийшли, щоб війна ця закінчилась, уже надоїло так. Переживаємо за всіх переживаємо, всіх їх любимо. Приміряли захисне обмундирування і ми. Так, лише бронежилет та каска – то вже для бійця тягар у близько 20 кілограмів. З іншим же додатковим спорядженням бійці можуть на собі носити вагу у 50 кілограмів. Однак захист захистом та вже від такого осколку навряд чи щось допоможе вберегтися. Цей осколок, на жаль, пробиває будь-який бронежилет. Скорость, начальная скорость очень большая, в два раза больше, чем у пули. Поэтому ни одна каска, ни один бронежилет не держит этот осколок. Вот это смерть, привезенная с войны. Первый солдат, когда у меня погиб, я подошел к этому месту, там лежал осколок. И я поднял этот осколок, наступил, а потом поднял и понял, что сейчас в моих руках находится история, кровавая, к сожалению, история, но она есть. У подальшу ж програму святкування свої корективи внесла погода. Після кількох короткотривалих дощів запрошеним до Кременчука музикантам довелося грати майже за повної відсутності публіки. Вже надвечір у парку ювілейному до Дня захисника України поряд із пам'ятником загиблих в АТО пройшов спортивний забіг «Кремінь-година». Близько 20 учасників за годину мали подолати дистанцію у 2 кілометри, долаючи маршрут по майже суцільній темряві ювілейного парку. Тим часом на площі Перемоги, де мали б проходити основні святкування, за 2 години до запланованого завершення вже почали збирати сцену через погодні умови і, як результат, малу чисельність глядачів. Натомість організатори дійства сподіваються, що вже у 2018 році погода таки не стане на заваді проведенню наступного масштабного святкування Дня захисника. Ми з вами ще повернемося до подій минулого свята, проте зараз до не менш важливого. Так і не повернулися обличчям до своїх виборців кременчуцькі депутати під командуванням пана мера Малецького. Нагадаємо, 2 дні активісти, блокуючи роботу сесії міської ради, вимагали від влади скасувати рішення про здорожчання тепла та гарячої води. Однак за 3 спроби депутатських голосів так і не вистачило. Активісти свою облогу мера зняли, і 26-та за рахунком сесія пішла звичним ходом і з потужним просуванням вигідних молодій провладній команді питань та відвертим нехтуванням людського волання про допомогу. Якщо ви ще наївно вірите, що обрана когорта піклується про своїх виборців, тоді у вашій увазі наш наступний сюжет. Тож, знакова п'ятниця, 13-те, сесія Кременчуцької міської ради, день другий, надвечір'я. Після того, як депутати разом з мером куди вже красномовніше продемонстрували своє ставлення до виборців, категорично не погодившись знизити тариф на тепло та гарячу воду, до слова, саме коли у Кременчуці набував обертів так званий тарифний конфлікт, зі столиці прийшла новина, що у Києві тариф на гарячу воду та опалення навпаки знижено. Так от, після того, як кременчуцька влада вже вкотре повернулась до людей своїм заднім ракурсом, громадські активісти розійшлися хто куди, а сесія пішла своїм звичним шляхом. На рідкість для Кременчуцької міської ради депутати насмілились проголосувати не так, як хотілося пану Малецькому. Йшлося про питання будівельної фірми АКБ «Лінк», тієї, що звела будинок, де не так давно придбали собі квартири віце-мер Руслан Проценко та керуюча апаратом мера Світлана Пищита. Фірма забажала, щоб їй дозволили сплатити лише частину пайового внеску, а більше мільйона гривень пробачили у рахунок зведених зовнішніх інженерних мереж. Депутати ж заговорили про єдині правила для всіх забудовників. І більшістю не проголосували за дане питання. Причому аж двічі. І мер влаштував допит. Я прошу, шановні колеги, повернутися до розгляду даного питання і висловитись тих депутатів, які не підтримують. Ну, чесно. Я так розумію, дехто з фракції РПЛ не зрозумів, за що ми голосували. Шановні, я відчуваю себе як в школі на уроці. Я повинна повністю звітуватись, вивчила я урок чи не вивчила я урок.
Далі депутати були такі люб'язні, що хоч цього разу не стали затягувати остаточний зашморг дорожнечі на шиї кременчужан. І ухвалили, щоб платних послуг у місцевих поліклініках не було. На тому люб'язність скінчилась і запанувала в голосуванні майже мерсько-депутатська ідилія. Більшістю голосів обранці розширили штат особистих охоронців мера, чи то пак муніципальну поліцію. Скільки штатних одиниць перебуває на сесіях і чи залежить це перебування цих штатних одиниць від того, які рішення приймаються? 8 працівників знаходяться. Вчора. І вчора, і сьогодні, по 8 працівників. Муніципальна поліція стала просто всіх виштовхувати і охороняти міського голову. Скажіть, будь ласка, яка основна задача муніципальної поліції? І вже за традицією останніх сесій кременчуцькі депутати знову прокидали все того ж німецького інвестора, який за своєю європейською наївністю хотів було видобувати біогаз на смітті кременчужан. Інвестор всіляко, як я бачу, тягне час. Хто тягне час? Тобто на минулому засіданні депутати не підтримали рішення, а тягне час, виявляється, інвестор. А давайте ми доручимо пану Ульянову знайти інвестора. Якщо він впродовж місяця його не знайде, нехай сам там дегазацією займається і сплачує кошти до бюджету. Це буде ж добре. Лише 8 депутатів проголосували за можливість німецькому інвестору працювати на кременчуцькій землі. І то, певне, була крапка у відносинах німця з нашим містом. Принаймні, при цій владі. При владі, якій, схоже, немає рівних у нахабності та вседозволеності. Особливо, коли йдеться про бізнес-інтереси її гласних і негласних босів. Хутко проголосувавши за продаж права оренди землі під підземний паркінг у районі Придніпровського ринку, пан мер проігнорував пропозицію депутатки Піддубної виключити даний пункт з порядку денного. Мовляв, не добачив. Чому? Та тому, що землю дають не кому іншому, як торговій гільдії. Повернутися до питання. Будемо на голосування. Не будемо ми повертатись. Я повернутися не буду до я нікуди. Як це не буде? Що ти від мене хочеш, Оксана? Я пропозицію надала годину ще назад. Хватить тут уже прятати документи. Бакова, я не буду це проголосувати. Бакова здить, наука Шепчетка голосувати по інвестору. Здесь прячуться документи. Тікайте. Що відбувається? Сідайте. Це паркінг для самого холода, йому можна. Тому у нас мер сидить, це ховає під стол цю пропозицію, не знає, які спрятати цю, сховати пропозицію, щоб навіть її не озвучувати. Віталій Олексійович, да ви поки за свою каденцію розпродасте всю землю на березі Дніпра і біля ринків, і в сади, і парки, все порозпродаєте, пороздаєте своїм керівникам, чи як вам, шефам своїм. Натомість без проблем повернувся мер до питання вже наступного, після того, як депутати з поруччю Батьківщини та Укропу, саме в їх бік виглядався пан Малецький, певне прогавили його кодову фразу та кивання головою. Шановні колеги, прошу голосувати, прошу підтримати. Швидко виправились, переголосували і таки набрали голосів рішення, у якому, зокрема, було й питання мешканців вулиці Театральної, яким не до вподоби, що на їх подвір'я хоче розширитись євромедицина. Людям міська влада обіцяла не робити жодних дій, доки ті не підпишуть з підприємцем меморандум. Люди на сесію прийшли сповістити, що не підписали, однак мер включив задню. Согласі не давав ні один жилець нашого дому. Вы в письме написали, что если консенсуса мы не найдем, вопрос о передаче этого участка будет снят с повестки дня. Я второй раз в этом зале, и я ничего не понимаю. Что сейчас произошло? Тут никто ничего не понимает. На тому картина під назвою «Істинне обличчя влади» не скінчилась. Підприємниці, яка з квітня все ходить сесіями міськради, так і не подовжили оренду землі під магазин. Шановні колеги, будь ласка, закінчуйте цей балаган. Піддубна, якщо ви не будете дотримуватись регламента, я цей мікрофон викину ваш. Слово громадянці зволили дати вже аж у Різному. Представьте собі, в центрі міста і вирід котлован, заложено цокольний етаж, але, опять-таки, міська рада вирішила все-таки його забрати. Так от я хочу сказати, Віталій. Алексеевич, не получите. Я сделаю, я костьми лягу, но вы не получите
этот участок по одной простой причине. Туда вложены деньги, и если вы компенсируете $50 000, и каждый год мы платили, у меня есть все квитанции, так вот я выставлю Миской Раде счет за моральные и материальные издержки, и выставлю это не только в однократном размере, а выставлю это в пятикратном, как во всех судах мира. У тому ж таки Різному перед вже традиційно напівпорожньою сесійною залою активісти знову ж таки згадали про тариф. Ви сьогодні внесли багато горя в велику кількість сімей в місті Кременчука. Підняли тарифи по теплу і гарячій воді. Хай кременчужани оцінять вашу діяльність. Ну, мабуть, кременчужани варті тих депутатів і тієї влади, яка сьогодні в нас є. Раз їм все одно, що тут відбувається, раз їм все одно, що з їхнього кармана тянуть, відбирають у них земельку, хай ще потерплять. Прийдуть вони до вас у грудні, коли отримують перші платіжки вже з вашими новими розцінками. Те, що народу болить, слуг народу добряче звеселяє. У пожвавленій активності обраної братії і закінчувалася сесійна п'ятниця 13-те. Було вже о 10:30 ночі. Чи то збіг, чи то громаду дійсно, як то кажуть, вже дістало. Але, як ми вже повідомляли, саме блокуванням трибуни відзначилося і чергове сесійне засідання обласної ради. Знову ж таки, працювати врешті заради інтересів народу, а не власних, закликали владу обласну. Примітно, відстоювати права мешканців Білецьківки чималим складом приїхали саме депутати та члени виконкому Білецьківської сільської ради. Що, приміром, більшості інертних у цьому плані кременчуцьких обранців можемо тільки поставити за приклад. Тож, чим слуги народу у Полтаві заслужили гучні крики «Ганьба»? Дивіться далі. Так би мовити, по різні боки барикад можновладців та громаду знову-таки розвела вона, така ласа земля. Йдеться про 3000 гектарів ландшафтного заказника загальнодержавного значення «Білецьківські плавні». Більше 2/3 землі, а то майже 2000 гектарів заказника належить Білецьківській сільській раді, розповідають нам її мешканці. Кременчук же може претендувати лише на 75 гектарів. Того окремим посадовцям міста, а тепер вже і області, схоже, замало. Регіональний ландшафтний парк почав використовуватися як ширма для того, щоб якимось чином вилучити земельний ресурс із громади Білецьківської сільської ради і використати його в якихось комерційних інтересах. Це спочатку була спроба створення національного парку, який передбачав забудову всієї прибережної зони. Потім, після цієї спроби, з якою не погодилася категорично громада сільської ради, були іще різні спроби, і це розширення меж міста Кременчука. Тим більше, що ми бачили виступи Малецького, мера міста Кременчука, в якому він прилюдно заявив, що депутати міської ради і депутати обласної ради активно працюють над тим, щоб цей план виконати в життя. Але, певне, земельні апетити панів-можновладців не вгамувати. І вони таки вигадали, як підім'яти під себе ніщо інше, як землі мальовничого ландшафтного заказника. Зокрема, цього разу на порядок денний чергової сесії обласної ради було винесене питання про створення комунального підприємства «Кременчуцькі плавні». Виступив Чечель, який запропонував це питання зняти із порядку денного для того, щоб не створювати оцю соціальну напругу, якщо можливо це довивчити, якщо можливо це доопрацювати, поспілкуватися з громадою. Але голова обласної ради не поставив його пропозицію на голосування і проголосували це питання, голосували, депутати насправді думали, що вони голосують за пропозицію Чечеля. А він поставив на голосування саме питання поставлення комунального. Ну, знаєте, як було. Вони проголосували за створення. Хоча думали, що Чечель подав, і вони щоб зняли з вопросу. І так, таким чином, холод пропихнув своє детище. І після того, коли ми вже вийшли, вони на нас нацькували спецпризначенців. Там, як вони всі депутати підходили, договоренності. Ти мені, я тобі. Щось холод зробив одним, ті зробили, як рука руку миє. Вони вже там спілися. І тут на захист своїх земель
непохитно стала громада, за що і отримала від заступника облради Євгена Холода, який, до речі, вже не вперше на увесь загал почав вішати на людей ярлики злочинців. За нами стоїть 7 тисяч чоловік. Ну, нас сюди... Ні, у вас є депутати, яких ви вибирали. Будь ласка, депутати. Та нема наших. Ми проти Кременчуцьких депутатів тут і стоїмо. Тут сам, самий головний ворог. Нема нашого представника. Самий головний, який ми проти нього. Воюємо проти нього. Без обговорення людей. Вони вже все тут рішили. Вже все рішили. Ми просимо це питання зняти, і ми спокійно, і не поїдемо, і не досидемо до кінця. Все! Ми вимагали переголосування, і Холод в цей момент почав викрикувати про те, що громада Білецьківської сільської ради продає землю, і особисто голова сільської ради продає землю, що про це начебто говорить весь Кременчук. Регламент. Розглянути питання щодо ліквідації регіонального ліквідації отакого парку. Слухайте, отак ви переживаєте за це. На сьогоднішній день. Те, що ви розпродаєте цю землю, вже весь Кременчук знає. Так, це все. То давайте залучимо громаді, проведемо громадські слухання. Це нормальне явище. Ви ж не дасте на себе. Почому? Я буду приймучись. Громадські діячі. Я вже бачу, що ці люди хочуть. Послухайте. Давайте не приймати таких скорополітельних висновків. Пан Холод, у вас є докази продажі землі? У мене є позиція. Пан Холод, ви донесли тільки, що у громаді Білецької ради моральні збитки. А їхня думка, це багато думок, ви розумієте? Ось перед вами виборці, які не задоволені отаким рішенням. Це їхнє право. Так ні, давайте ж все-таки вислухаємо мені. Просто немає слів, розумієте, навіть те, що на нас кинули бійців, мабуть, національний спецпідрозділ. Да, так? І поліція була, і воєнна поліція так, була. І це не так обурило, як те, що він взагалі не розуміє, що він... В цей момент принизив нашу людську гідність, нашу громадянську гідність. Коли репортери спрашують його, так це ж громада, ну не можеш бути так, люди, громада. А він, та мені все одно. А він каже, мені все одно. Каже, а що мені та громада? От так він прямим текстом. Дайте слово сказати. Та що це таке? Цей зал, це для людей, для громади. Що це таке? Ганьба! Ганьба! Ми приїжджаємо з Кременчуга, щоб проти своїх кременчужан. Просто йде отжати наших земель. Уже люди киплять. Він сам, Холод, зірвав своїми діями сесію, звинувачуючи в цьому нас, що це начебто ми своїми вимогами зірвали сесію. Він зірвав сесію і вийшов із зала. І Біленький, і Головко, і Холод вийшли із зала. Тобто їм було вигодніше зірвати сесію, ніж продовжувати слухати людей. Голова Білецьківської сільської ради запевняє, обласний посадовець неодмінно відповість за сказане у суді. Це буде позовна заява про приниження гідності всього депутатського корпусу Білецьківської сільської ради, про приниження гідності жителів Білецьких, громади Білецьківської сільської ради, про приниження громадянської гідності сільського голови Білецьківської сільської ради. Це будуть позовні заяви про відміну цього рішення, яке вони сьогодні прийняли, тому що воно було незаконним. Воно не розглядалося на сесії, на постійних комісіях в присутності. Нас не повідомлено було відповідним чином в законному полі. Якщо буде створено комунальне підприємство, це означає, що депутат Холод буде мати контроль над 5000 гектарам природно-заповідного фонду. А це означає, що ті забудовані острови, які у нас на Дніпрі є, вони підуть просто легалізовані. Будуть ті забудови будуть легалізовані. І плюс до того, що, на мою думку, комунальне підприємство можна дуже легко обанкротити і за рахунок боргів забрати всю заповідну землю. А там, де депутат Холод, там, звісно, ви самі розумієте. Там віджимається, там забирається і там ніколи... Не дивилися на страждання. Це видно по підприємцях, які працювали на ринках у депутата Холода.
Я хочу обратитися до Євгенія Холода, що це почалося для вас пекло, тому що ці всі громади, ми будемо зараз об'єднятися. Ми не, вам просто не дамо робити. За цього, за те, що ви дурите людей, ви дуже-дуже покаєтесь за це, що ви зацепили наш Кременчуцький район. Тож, чи потрібні Полтавщині такі керівники, які не дослуховуються до народу і, більше того, цькують на людей правоохоронців? Саме цим питанням сьогодні задаються громадські активісти. Тож далі, схоже, неодмінно буде. Вони будуть стояти за поліцією, а народ буде з народом так балакати і так будуть голосувати. І діло в тому, що з ким я не общався, з общественними цими організаціями, з ким не общався, вони хочуть просто їх убрати. І буде недовіра. Я думаю, що на цій сесії, на слідуючій сесії буде недовіра Біленькому, це 100%, і Холоду буде недовіра. Це не влада, це не наша влада. Це не наша влада. Ідемо далі. Вже буквально за рік платні гуртки та секції для дітей можуть стати доступнішими. Спираючись на досвід Литви, у Кременчуці та ще кількох містах України хочуть запровадити програму розвитку неформальної освіти. Цей проєкт передбачає, на кожну дитину щомісяця з бюджету виділятимуть певну суму коштів, яка або ж повністю, або ж частково покриватиме вартість занять у спортивних секціях, творчих гуртках тощо. Як система працює у Литві? Дивіться і слухайте. Кожен місяць ми в Литві даємо 15 євро одному ученику, і він з цієї суми може вибирати будь-який кружок в його місті або в іншому прилегаючому районі. Ділитися досвідом розвитку неформальної освіти до Кременчука приїхала делегація литовців на чолі з екс-міністром освіти і науки Литви, а нині членом відповідного комітету литовського парламенту Гінтарасом Степанавічусом. Зі слів закордонних гостей, у їхній країні 15 євро не завжди повністю покривають вартість гуртка, але значно полегшують фінансове навантаження на родинний бюджет. Батьки вже мають гарантію і можуть пустити куди угодно цього дитину, или молодого человека, а эта система позволяет делать и конкуренцию между организациями, потому что если тебе никто не приходит, да, то тогда вопрос можно ставить с общества, а нужна ли такая организация, в которую никто не ходит. Реформа, которая в Литве произведена в финансировании неформального образования, позволила помимо существующей системы расширить и открыть двери для множества новых програм, или, скажімо проще, кружков для дітей. Якщо до реформи різноманітні позашкільні секції у Литві відвідувало 27% дітей, то нині цифра зросла вдвічі. Через конкуренцію покращилася і якість послуг. Щоправда, батькам коштів до рук не дають, їх перераховують безпосередньо закладу. Электронные деньги, будем так сказать, то есть, в принципе, если ребенок, родители создали договор с организацией или с провайдером, то из принципа в течение месяца он получает деньги из муниципалитета. Если есть ребенок, то и деньги приходят. Аккредитировано почти сейчас 4000 новых программ. Большая часть, ну, примерно половина из них частные организации, а другая часть, вот скажем опять-таки, чем это могло отличиться, мы позволили библиотекам, музеям, разным другим организациям, которые тоже учредитель является муниципалитет, тоже регистрировать эти программы. Якщо у Литві до так званого кошика учня спрямовують щомісяця 15 євро, то на яку суму зможуть розраховувати кременчуцькі дітлахи, у мерії ще не обрахували. Втім, тут міські чиновники сподіваються на підтримку держави і оптимістично прогнозують старт проєкту через рік. Ми плануємо вводити цей проєкт з наступного учебного року, тобто з 1 сентября 2018 року. Якщо, наприклад, ми там посчитаємо, що стоїмость нашої корзини условно там 200 гривень, а заняття в кружці танців стоїть 250, то для батьків заняття в цьому кружці будуть стоїти 50 гривень, а 200 прийдуть до нього з бюджету в виді цієї корзини ученика. У Кременчуці вже навіть взялися формувати єдиний реєстр дітей шкільного віку, аби легше відслідковувати рух коштів за дитиною. Делегація литовців у місті працюватиме до кінця тижня.
Обіцяють на власному досвіді підказати, як не набити гулі і оминути підводні камені. І тепер повертаючись до свят. Здавна наш народ особливо шанує свято Покрови, яке тепер також є святом усіх тих, хто в минулому або ж нині захищають рідну українську землю. Саме у цей день, 14 жовтня, Кременчуцька міська організація інвалідів війни, Збройних сил та учасників бойових дій вирішила гідно вшанувати пам'ять народного подвигу на Дніпровській переправі за часів Другої світової війни. Із поважними сивочолими ветеранами виїхала до знакових для, певно, всього українського народу місць і наша знімальна група. Сонячного не по-осінньому теплого суботнього ранку Кременчуцька міська організація інвалідів війни, Збройних сил та учасників бойових дій відвідує братські могили та обеліски, встановлені в придніпровських селах на честь героїв Дніпровської переправи під час війни з фашистами. Форсуванню Дніпра судилося стати однією з найбільш кривавих подій у тій війні. Майже два місяці стояли на смерть молоді недосвідчені солдати, утримуючи Дніпровський плацдарм під крутими неприступними кручами південніше Кременчука. В живих лишились одиниці. Із хвилюванням згадують про цей подвиг під селами Успенка і Дереївка Онуфріївського району. Прибули сюди, щоб захистити цей берег Дніпра. Не спіли навіть отримати обмундирування, і була команда форсувати Дніпро. Багато з них тут полягло. Віддавши шану тим, хто у важких боях подолав міцний вузол оборони противника в районі Дереївки, усі прямують до парку слави селища Куцеволівка. Дійсно величезний подвиг. Ріка Дніпро текла кров'ю. Навіть зараз не припиняється пошук останків солдатів Другої світової. Громадська організація «Пошук» в минулому році в нас знайшла 8 останків воїнів Великої Вітчизняної війни. Одного радянського воїна забрали представники громадської організації з Росії. Один відомий у нас також захоронений. Ніхто, ні рідні, ні пошуковці не дізвалися на це. І ми його захоронили тут. І 6 невідомих. Крім ветеранів Другої світової війни, квіти до пам'ятника кладуть і ті, хто служив на фронтах сучасної війни. І на власному досвіді знають, наскільки важливим є мир та якою ціною здобувається перемога. Це ветерани та бійці АТО. Своїм побратимам скажу так, виконуйте вказівки начальників непосередньо і повертатися додому живим. А ось і та сама Дніпровська переправа. Німці не очікували, що так швидко ми зможемо перейти цей водний рубіж, який вони вважали неприступним. Безпосередньо завдання по переправі через річку Дніпро було дано 62-й дивізії. Передбачалося підкріплення артилерійське і авіації, але, як вияснилося, авіація допомогти практично не могла. А в районі Волошино і Переволочно змогли підтягнути лише 16 гармат. Ті, хто переправлялися, повинні були надіятися, власне, на свої сили. Що вони, в принципі, і зробили. Да, Дніпро було червоне, да, була червона ця земля. 6 разів салютує гармата на честь тих, хто визволяв Дніпровські береги, і чия мужність та любов до батьківщини слугуватиме прикладом для прийдешніх поколінь. Війна пройшла дуже тяжела, 4 роки, мільйони людей погибли. Даний період, сказати можна, що дай Бог, щоб побістре закінчилось те, що зараз происходит в Донбассе, и чтобы больше этого никогда не повторилось. Із новими силами приступаємо до нового робочого тижня. Що він нам принесе, у дечому залежить і від нас самих. У будь-якому випадку я бажаю вам його вдало розпочати. Свіжі новини, нагадаю, завтра на телеканалі «Візит» о 20:40. Просто зараз прогноз погоди. Дякую, що були з нами, дякую за увагу. Нехай щастить! Вітаю! В Україну йде бабине літо, потеплішає майже в усіх регіонах країни. Детальніше про температурні реалії на день завтрашній дізнаваємося протягом кількох наступних хвилин. На заході країни у Івано-Франківську від самісінького ранку яскраво світитиме сонце. Без опадів
Температура повітря на стовпчиках термометра коливатиметься у межах позначок плюс 5 вночі, плюс 22 вдень. На півночі країни, а саме у Чернігові, погода обіцяє бути доволі погожою. Небо залишатиметься безхмарним, за вікном від 10 до 20 тепла. У Києві протягом усього дня буде ясно і тепло. Опадів синоптики не прогнозують, у столиці на термометрі від плюс 11 до плюс 20. За кожним виробом стоїть розкіш, гордість, престиж, заздрість. Вони не затримуються на вітринах, їх як магнітом притягує до успішних людей. В мережі ювелірних салонів «Аскіда» знаються на коштовностях. Не знецінюйте себе іншими. І повернімося до погоди. На півдні, а саме у Одесі, завтра слід очікувати на сонячну та ясну синоптичну картину. Опадів синоптики не прогнозують, тут повітря прогріється від плюс 10 до плюс 19. У Луганську завтра сонце тішитиме перехожих своїми променями протягом усього дня. Без опадів температура повітря коливатиметься у межах позначок плюс 7 вночі та плюс 18 вдень. Яка б пора року не була за вікном, наш організм завжди потребує чистої питної води. У спеціалізованому магазині «Акваторія» найефективніші системи досконалого очищення води для будинку чи квартири. Кваліфіковані консультації та вигідні пропозиції для кожного покупця. Акваторія – цінуйте рідних, бережіть їх здоров'я. І знову звернімося до синоптичних прогнозів. У Харкові завтра небо залишатиметься безхмарним. Триматиметься ясна і доволі тепла погода. Опадів не прогнозують від 6 до 17 тепла за добу. Що ж до синоптичної картини у центрі країни – то у Полтаві завтра протягом усього дня яскраво світитиме сонце. Плюс 7 та плюс 17 за вікном. Якби не змінювалась погода, мережа ювелірних магазинів «Султан» не підвищує ціни, а ще й дарує знижки 20%. Купуючи дві прикраси, третю отримайте в подарунок. Також ви можете продати своє срібло за вигідною ціною або обміняти його на нові ювелірні вироби. Магазин «Султан». І саме час дізнатися про погоду у нашому місті на екватор робочого тижня. У Кременчуці завтра пануватиме хмарна з проясненнями, але тепла погода. Опадів не прогнозують на термометрі плюс 10 вночі, плюс 20 вдень. Вітер південно-західний 3,5 метри за секунду. Атмосферний тиск становитиме 759 міліметрів ртутного стовпчика. Такі прогнози маємо від синоптиків. Насолоджуйтеся погожими осінніми днями. Бажаю вам приємних зустрічей та теплого спілкування. Побачимось в ефірі!